Директор Славутського терцентру Микола Пламарчук демонструє соціальне таксі, яким перевозять людей з інвалідністю. Автомобіль обладнано відкидним пандусом, який кріпиться тут же в автомобілі. Легко розбірний, витримує нагрузку порядка 240 кілограмів і дає можливість спокійно людині заїхати візком в автомобіль, де ми його закріплюємо, його візок. Для 15 дорослих та однієї дитини з інвалідністю, які мешкають у Варварівці та Голиках, соціальне таксі безкоштовне. Такі перевезення оплачують з бюджету Славути. Виїжджає автівка за вимогою людей з інвалідністю. В лікарню доставляємо, на вокзал, на загальноміські заходи, які проводяться, чи то в міському палаці культури, чи то на площі біля міськвиконкому, і потім відвозимо додому. За словами Миколи Паламарчука, соціальне таксі придбали за 628 тисяч гривень, 400 тисяч взяли з державної субвенції на соціально-економічний розвиток, 228 тисяч – з міського бюджету. А так працює мобільна бригада Славутського терцентру. Перукар підстригає всіх охочих, психолог готова вислухати відвідувачів. У нас завжди відбувається, як можна сказати, емоційний контакт завжди відбувається. Основному це особисті, сімейні проблеми, ну, звичайно, політична ситуація, це зараз дуже актуально, фізичне здоров'я. Для фізичного здоров'я в складі бригади є медична сестра. От вже вона мені аналіз крові зробила, тиск поміряла, молодець. Це не весь перелік послуг, які на виїзді надає терцентр, каже його директор. Будемо завозити дрова на опалювальний період, відповідно, безплатно різати, рубати, складати. Послуги безкоштовні не для всіх, тільки для лежачих недужих та самотніх людей. Їх оплачують з міського бюджету. Зрештою клієнтів укладають угоди. Мінімальний набір послуг – 100 гривень місяць. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.